Українські військові, учасники збірної міжнародних змагань ігор нескорених, отримали можливість проводити тренування на базі мережі фітнес-клубів «Спортлайф». У Києві підписано відповідний меморандум про співпрацю. Сьогоднішній меморандум, який надасть нашим хлопцям і дівчатам, членам наших збірних усіх, «Інвіктусу», я наголошую, усіх, мати змогу тренуватися в прекрасних спортивних залах, плавати в прекрасних спортивних басейнах на всій території України – це для нас величезна допомога. Ми вам дякуємо, тому що це є дуже великий приклад для всіх нас. Я впевнена, що проєктів дуже буде багато. Тренування у клубах мережі вже тривають. Тепер необхідно провести деякі переобладнання клубів, щоб воїнам з інвалідністю було комфортно займатися, а ще проводити роботу з українцями. Ми повинні працювати інформаційно з людьми і пояснювати їм, що це абсолютно нормально. Людина навпаки, вона переборола всі свої травми, вона переборола свій внутрішній психологічний стан, прийшла в публічне місце і готова займатися спортом. Міжнародні змагання за участю національної збірної цьогоріч пройдуть в Гаазі та зберуть учасників з понад 15 країн світу.